Зі самого ранку міста Лева в очікуванні поважних гостей. Перекриті вулиці, відімкнені світлофори та чимало поліції. І довжелезні затори в місті. Вони йдуть через центр пішком, все нормально. Трошки перекрили, трошки так, досить нормально. Біля палацу Потоцьких було багато правоохоронців, можна так сказати, в формі людей. І вулиця біля палацу Потоцьких перекрита, на даний момент, як я розумію. Вже ближче 10-ї ранку стає відомо. У Львові президент України Володимир Зеленський. До Львова він приїхав не сам, а з першою леді Оленою Зеленською та президентським подружжям Латвійської республіки Егілсоном Левіцом та його дружиною Андрою Левіт. Їхній візит до Львова розпочався із вшанування пам'яті загиблих українських захисників. Провідав Володимир Зеленський поранених захисників, які зараз на лікуванні у Львові. Зокрема, тих, які воювали на Бахмутському напрямку. А також вручив героям державні відзнаки. Одужуйте, будь ласка. Дякую. Чесно, ніколи не думав, що я зустріну з вами саме таким способом. Президент також поспілкувався із лікарями. Поговорили вони про стан бійців та час на їхнє одужання. Окрім цього, гарант відзначив службу медиків. Хочу вам подякувати за всю вашу роботу, за вашу службу і особливо за цей рік, напевно, найскладніше випробування для всіх. Я хочу вам подякувати за те, що підняли на ноги таку кількість наших воїнів, героїв і держава бачить вашу роботу високо ціною, дуже високо. Я хочу вам подякувати і побажати вам те, що ви даєте нашому війську. Бажаю вам здоров'я і перемоги. Це, напевно, найголовніше. І вашим сім'ям. Слава Україні! Тим часом неподалік палацу Потоцьких львів'яни з балконів визирають президентський кортеж. Через годину Володимир та Олена Зеленські разом зустрічають президента Латвії Егілса Левіца і першу леді. Згодом приватна розмова із першими особами і підписання спільної декларації про підтримку Латвією євроінтеграції України. Тим часом у залі для зустрічі з пресою тривають останні приготування. Вже в очікуванні українські та іноземні журналісти. За кілька миттєвостей президенти обох країн заходять до зали. Шановні пані та панове, їх високоповажності президент України Володимир Зеленський та президент Латвійської республіки Егілс Левіц. Левіц у блакитно-жовтій краватці, а Зеленський – в традиційному за рік війни світшоті з тризубом. Європейський Союз стане довершеним лише з Україною у його складі, а НАТО з нашою державою буде справді міцним. З цих слів розпочинає своє звернення український президент. Україна боротьбою за свою свободу і вільну Європу безпрецедентно об'єднали Європейський Союз. Президент Латвії тим часом наголошує, його країна буде підтримувати нашу державу стільки, скільки це буде потрібно. Ви боретеся за нашу свободу і за наші цінності. Україна повинна перемогти у цій війні, це очевидно. За його словами, підтримка Латвії вже склала понад 1% від ВВП країни. І це йдеться лише про військову підтримку. Він додав, що впродовж наступних місяців на Україну чекають вирішальні бойові дії. Ми, безумовно, підтримуємо Україну у ці часи. Ми продовжуємо працювати над постачанням різноманітної військової техніки та обладнання. І для того, аби Україна здобула очікувану перемогу над Росією, нам потрібно більше озброєння, котре наголошує президент Зеленський. Артилерія номер один – це те, що нам потрібно, як системи, так і амуніція, снаряди великої кількості, щоб зупинити Росію. Не стріляти по території Росії,
а щоб їх викинути з нашої території, що є справедливо. Так само, як і про літаки. Дефіцит з літаками, почати тренувальні місії. Росія цю війну не витримає, переконаний Зеленський. Також під час зустрічі президенти двох країн обговорили створення трибуналу для керівництва РФ та повоєнну відбудову України. Додам, що це вже третій візит президента Латвії до України з початку повномасштабного вторгнення. Він та інші латвійці також візьмуть участь у конференції, яку вперше проводять у Львові під назвою «United for Justice». Валерій Биць, Андрій Дідободюк, Віталій Дмитерко та Андрій Ролюк. Телеканал НТА.